Бажаю здоров'я всім присутнім. Сьогодні ми, як і обіцяли минулого разу, продовжуємо спілкуватися через наданий нам медіа-майданчик про актуальні питання, що стосуються життєдіяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Полтавщини. Територіальні центри комплектування продовжують виконувати поставлені перед ними завдання, що стосуються військового обліку, призову на військову службу за контрактом, призову за мобілізацією і інших питань, в тому числі і соціального захисту. Дозволю собі коротко зупинитися на питаннях соціального захисту. Територіальний центр комплектування на даний час приймає активну участь в обговоренні проєкту комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників і захисниць України в Полтавській області на 23-25 роки, які буде найближчим часом винесено на сесію обласної ради. Триває активна робота з питань належного облаштування місць загибелі наших військовослужбовців. Зокрема, ми звернулися до громад з відповідним питанням, тому що нас це турбує. Наприклад, військове кладовище під Полтавою, яке на Затуріна знаходиться, ми там вже рік охорони наших військовослужбовців, воно до сих пір знаходиться в неналежному стані. Чекаємо відповідну реакцію місцевих громад. Також ми звернулися до територіальних громад закупівлі так званого спускового механізму для опускання труни загиблого. Поки що реакцію отримали тільки від Кременчуцької міської громади, яка вперше закупила і готується до його використання. Також чекаємо реакції інших громад. Актуальним на сьогоднішній день набирає обертів питання адаптації звільнених з військової служби з різних питань військовослужбовців. Кожного дня до нас приходять звільнені за станом здоров'я, за сімейними обставинами або за віком. Ми зараз розпочали активну співпрацю з центрами зайнятості. В них зараз є цікаві пропозиції для даних ветеранів щодо видачі ваучерів на оплату на навчання, а також ведення власного бізнесу і цікаві пропозиції для роботодавців, коли вони беруть на роботу саме таких звільнених ветеранів. Територіальний центр комплектування продовжують закликати військовозобов'язаних самостійно прибути до територіальних центрів комплектування з метою з'ясування питань військового обліку, права на відстрочку і ступеня придатності до військової служби. Територіальні центри комплектування не відмовилися від такого заходу оповіщення, як вручення повісток в громадських місцях, як в обласному центрі, так і в районних центрах. Наші військовослужбовці, інструктора з максимальною чемністю і вічливістю, незважаючи на деяку ганебну поведінку наших громадян, роз'яснюють питання військового обліку з врученням відповідних повісток на прибуття в територіальний центр з'ясування питань військового обліку. Хочеться зауважити, що така деяка поведінка таких громадян залишається не тільки на їхній совісті, але й отримує відповідне реагування від правоохоронних органів. Яке б покарання їм було не призначено, їм буде надано шанс виконати свій громадянський обов'язок і долучитися до лав Збройних сил України, тобто не звільнятиме їх від відповідальності за їхню поведінку. А зараз хочу перейти до не менш важливої теми. В червні місяці в області завершився відбір кандидатів для вступу в вищі навчальні заклади. Незважаючи на особливості цієї вступної кампанії, пов'язаної з протистоянням відбиття військової агресії, навчальні заклади військові продовжили навчання, перемістилися у відповідні безпечні місця і продовжили навчати, випускати справжніх фахівців військової справи. Достатня кількість молодих людей з Полтавщини в цьому році мужньо прийняли рішення обрати професію військового, за що ми їм це дуже дякуємо і цінимо. Тому дозвольте передати слово моєму колезі полковнику Владиславу Літовченку. Дякую.
Відбір кандидатів для навчання у вищих військових навчальних закладах є основним з основних напрямків діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ця діяльність, на відміну від відбору на строкову військову службу, не припинялась навіть через повномасштабне вторгнення російських військ в Україну. Навчання у вищих військових навчальних закладах дає Збройним силам цінні кадри, професійних військових офіцерів. Російсько-українська війна триває з 14-го року, тобто вже з 18-го року до лав Збройних сил України почали прибувати офіцери, які свідомо вступали до вищих військових навчальних закладів в умовах війни, знаючи, що їм доведеться так чи інше брати в ній участь. Сьогодні, в умовах повномасштабного вторгнення, до вищих військових навчальних закладів вступають найбільш мотивовані молоді українці, які відчувають відповідальність за майбутнє своєї країни та бажання очолити боротьбу з окупантами на офіцерських посадах. Звісно ж, для навчання у вищих військових навчальних закладах відбираються фізично здорові та розвинені, мотивовані, морально стійкі громадяни віком до 30 років. Цього року територіальними центрами комплектування вже відібрано та направлено до навчальних центрів більше ніж 500 кандидатів. З них 25% жінки. Тобто у нас гендерна рівність, жінки мають рівні права на рівні з чоловіками вступати до будь-якого вищого, на будь-яку посаду. Найпопулярнішими навчальними закладами в цьому році стала це Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, Військовий інститут телекомунікації та інформатизації імені Героїв Крут. Ще понад 100 юнаків були відібрані для навчання у військових коледжах сержантського складу. Я сміливо озвучую назви навчальних закладів, тому що для курсантів, навіть в умовах постійних ракетних обстрілів з боку країни-терориста, створені відносно безпечні умови навчання. Вони максимально розосереджені, в них створені укриття, і вони не перебувають в пунктах постійної дислокації. Основними перевагами навчання саме у вищих військових навчальних закладах є насамперед це можливість отримати вищу освіту абсолютно безкоштовно. Тобто Міністерство оборони оплачує не лише вартість самого навчання, а й вартість проживання, харчування, забезпечує одягом та спорядженням. Крім того, жоден випускник по завершенню навчання не зобов'язаний шукати собі місце для роботи. Тобто вони забезпечені всі працевлаштуванням і забезпечені достойною грошовим забезпеченням. Довідомо, у військових вишах можна отримати не лише спеціальність танкіста або артилеріста. Юристи, перекладачі, журналісти, фінансісти, зв'язківці та чимало інших професій, які випускник зможе застосувати як у військовій справі, так і у цивільному житті. Ще одним з пріоритетних напрямків роботи ТЦК є відбір кандидатів на військову службу за контрактом. Тобто формування професійної армії, стати професійним військовим можна з 18 до 45 років. В принципі, дякую. Які питання будуть? З різних напрямків. Нема питань? Була інформація щодо того, що будуть повістки вручати і запис бодікамер, що вже це впроваджується, коли це може бути? Ну, минулого разу ми відповідали, така робота ведеться, поки з'ясовуємо джерела, де їх взяти ці бодікамери. Як тільки вони у нас будуть, це буде впроваджено. Ще питання? Якщо нема, то всім дякую.